Яка кількість депутатів ще планується вийти від вашої сили? Жодного депутата не вийшло, але два депутати, які підписали присягу перед народом України, перед Богом, на Біблії, які клялися своєю сім'єю, прийняли рішення, що присягу можна не виконувати. І вони не увійшли у фракцію «Батьківщина». Вони тушки? Я вважаю, що це особисто моя вина за те, що ці депутати не виконали присягу. Вина в тому, що я повірив людям. Людям, з якими познайомився 11 років тому. Дякую.